На позачерговому засіданні сесії міської ради одним з перших розглянули питання про внесення змін до рішення міськради про затвердження програми підтримки регіонів найбільш постраждалих внаслідок агресії РФ на 2023-2025 роки, що включає в себе збільшення фінансування програми до 3 мільйонів гривень. Коротко відповів, після роботи з обласним державним казначейством ми внесли зміни, деякі пункти, скажімо так, підправили по їхнім рекомендаціям, деякі додали, деякі убрали. Залишаємо тільки поточні видатки, капітальні видатки виключаємо. Збільшуємо фінансування програми до 3 мільйонів гривень. Депутати одноголосно підтримали це рішення і затвердили програму підтримки. Також проголосували за внесення змін до рішення міськради про бюджет міста на 2023 рік. Залишок коштів було розподілено між управліннями на різні програми забезпечення. Станом 1.7 був залишок вільних коштів, які були станом на 1.1.23 року, в сумі 366 тисяч 599 гривень. І ці кошти спрямовуємо головному розпоряднику виконавчому комітету на програму забезпечення пожежної та техногенної безпеки в місті Сміла. Другим пунктом у нас збільшується дохідна частина загального фонду, так як за підсумками роботи у нас виконання 108,8%, тому пропонується збільшити доходну частину в сумі 20 347 471 гривня і спрямувати відповідно до звернень головних розпорядників коштів. А саме у головному розпоряднику управління освіти, молоді та спорту в сумі 12 763 тисячі гривень. Це кошти на будівництво захисної споруди протирадіаційного укриття НВК «Загальноосвітня школа перших-третіх ступенів номер 3 колегіум». Головному розпоряднику виконавчому комітету спрямовуються кошти в сумі 3 мільйона 304 тисячі 401 гривня. Із них на програму забезпечення пожежної та техногенної безпеки в місті Сміла в сумі 1 мільйон 154 тисячі 401 гривня. На програму підтримки регіонів найбільш постраждалих внаслідок агресії Російської Федерації в сумі 1 мільйон гривень. На багатопрофільній стаціонарній медичній допомоги міській лікарні на програму розвитку підтримки надання медичних послуг понад обсяг, передбачений програмою державних гарантій в сумі 1 мільйон і 150 тисяч гривень для стоматологічної допомоги населенню. Головному розпоряднику управління праці та соціального захисту на утримання та забезпечення діяльності центрів соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді в сумі 20 тисяч 20 гривень на оплату оренди приміщення. Головному розпоряднику управління архітектури і регулювання забудови та земельних відносин на програму розвитку земельних відносин міста Сміла в сумі 150 тисяч гривень, відділу культури в сумі 44 тисячі 870 гривень на виконання робіт по зовнішньому електропостачанню будованих нежитлових приміщень Центральної міської бібліотеки. Управлінню житлово-комунального господарства спрямовуються кошти в сумі 4 мільйони 65 тисяч гривень, із них на програму з утримання та ремонту об'єктів благоустрою в сумі 2 мільйони 115 тисяч гривень, на виконання заходів закупівлі матеріалів обладнання інвентарію та інструменти для утримання в безпечному стані вулично-дорожньої мережі. І 1 мільйон 950 тисяч спрямовується на програму з утримання та ремонту автомобільних доріг, а саме на виготовлення проектно-кошторисної документації, проведення експертизи та виконання робіт по об'єкту капітальний ремонт дорожнього покриття по вулиці Захисників України. Третій пункт – це перерозподіл коштів в межах річних призначень відповідно до звернень бюджету головних розпорядників коштів, а саме по виконавчому комітету перерозподіляються кошти по програмі підтримки регіонів найбільш постраждалих внаслідок агресії Російської Федерації. Минулої сесії ми передбачили 500 тисяч по капітальних видатках. Зараз ці капітальні ми зменшуємо і збільшуємо відповідно поточні видатки. Другим пунктом є перерозподіл по управлінню житлово-комунального господарства, а саме зменшуються видатки в сумі 180 тисяч з вуличного освітлення, і ці кошти спрямовуються з них 90 тисяч на поточні видатки на виготовлення та встановлення дорожніх знаків найменувань вулиць та провулки міста і 90 тисяч на видалення аварійних дерев. По управлінню освіти, молоді та спорту перерозподіляються кошти, а саме збільшуються кошти в сумі 71 тисяча на придбання металопластикових конструкцій та металопластикових дверей для школи номер 7 за рахунок зменшення бюджетних призначень, які були передбачені по дошкільній освіті, по заробітній платі з нарахуваннями. Іншим пунктом теж перерозподіляється по управлінню освіти, молоді та спорту, по загальноосвітній
школах, а саме збільшується в сумі 200 тисяч на придбання будівельних матеріалів для проведення капітального ремонту об'єкта, капітальний ремонт м'якої покрівлі будівлі школа номер 7. Це колишній дитячий навчальний заклад номер 28 за рахунок зменшення бюджетних призначень, які були передбачені по поточних видатках в сумі 200 тисяч. І збільшуються бюджетні призначення по головному розпоряднику управління житлово-комунального господарства по програмі регулювання чисельності безпритульних тварин в сумі 100 тисяч гривень за рахунок зменшення бюджетних призначень, які були передбачені по управлінню житлово-комунального господарства, але по програмі підтримки громадської організації «Хвіст». Всі питання порядку денного були ретельно опрацьовані під час проведення комісій, тож у депутатів по ходу сесійного засідання питань і зауважень не виникало. За все проголосували злагоджено і одностайно.